йде. Це оперативна важка глибина. Ось, зараз покажу в наявності. Так, руки не будемо піднімати. Як хоч. А? Руки вверх. Ще треба копати, да? Це саме глибше? Ну, звідси буде. Ну стій, я так збоку. Так. Попід руки тобі, виходить. Це вже далі глибше не треба. Ну, не треба. М. Хватить, метр 50, я думаю, хватить. Нормально. Нормально. Угу. О, тоді все нормально, значить прийнято. Копаю далі.